Євангелія на щодень. 26 червня, Матея 11:2-15. Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн послав його спитати через своїх учнів: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» У відповідь на це Ісус сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте і бачите. Сліпі бачать, і криві ходять, прокажені очищуються, і глухі чують, мертві воскресають, і Богом проповідується добра новина. Щасливий, хто через мене не спотикнеться». Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Йоанна: «На що ви вийшли подивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли подивитися? На чоловіка, одягненого одежу м'яку? Та ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палацах. Чого ж тоді вийшли? Побачите пророка? Так, кажу вам, і більше, як пророка. Це той, що про нього написано: ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не буде більшого від Йоанна Хрестителя. Однак найменшим у небеснім царстві більше від нього. Від часів Йоанна Хрестителя і понині царство небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі, бо пророки і закони пророкували до Йоанна, і коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає». Сам Бог визнав Йоанна Хрестителя найбільшим між людьми, які жили на землі, щоб його слухачі усвідомили духовну велич Йоанна. Ісус також порівняв його з пророком Ілею. Саме слова цього пророка визначали основні завдання, які стояли перед Йоанном з волі Всевишнього. Він мав переконати людей навернутися і підготувати їх до отримання спасіння від Месії. Чому ж тоді Йоанн менше від найменшого в Царстві Небесному? Царстві, на яке він віддано працював, вірно йому служив і боронив його від внутрішніх заворушень і розколів, врешті віддав за це царство на власне життя. Бо найменшим у Царстві Ісус і істинно Бог і правдива людина, що воплотився з Духа Святого і Марії Діви. Ісус, який став слугою і рабом усіх, Ісус, який узяв на себе всі людські гріхи і з любові до грішників віддав себе на спасительну смерть. Дякую, Господи, що і сьогодні посилаєш своїх пророків, дай мені розпізнати їхній голос.